Good morning, children. Good morning, teacher. Ви мені відповідаєте. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Car – автомобіль. Plane – літак. Horse – кінь. They – вони. He – він, she, вона, I, я, love, люблю, you, тебе. Very good. Next slide. Наступний слайд. Take, брати. PlayStation, ігрова станція, відповідно, play, це грати. Doll, лялька. Dog, песик, собака, балун. Дуже схоже на слово балон. Це повітряна кулька. Балун, повітряна кулька. And last word. І останнє слово why. Why. З'ясовуємо причину. Чому? Окей, very good. New words. Нові слова. Сьогодні ми з вами будемо вчити не багато слів, але два має подвійне значення. Як це? Let's have a look. Давайте поглянемо. Radio. Radio. Перекладається словом радіо або radio, також рація. Рація. Next word. Наступне слово. Bricks. Bricks. Перекладається словом цегла, тобто цеглини, кирпичики. А також bricks – це кубики. Погляньте, будь ласка. Bricks – це можна, bricks, словом bricks можна назвати. Ось таке Lego, ось таке Lego. Або ж bricks – це ось такі кубики. Тобто bricks – це будівельний матеріал і bricks – це така іграшка. Далі, police car, поліцейський автомобіль, і policeman, поліцейський. Тобто, police – це в нас назва організації, car – це автомобіль, police car – поліцейський автомобіль. Відповідно, policeman теж складається з двох слів, чоловік – поліцейський. Окей, very good. Також сьогодні в нас буде слово but, але, наприклад, I have got a police car, я маю поліцейську машину, but, але, I haven't got a radio, але в мене немає рації. Окей. Let's open your books. Давайте відкриємо ваші підручники. Page 78. Сторіночка 78. 78. Exercise 1. Справа перша. Read and translate. Читаємо та перекладаємо. Look. Поглянь. Just a minute. Look. Поглянь. I, я, have got, маю, a car, одну машинку. Так, це в нас ось цей хлопчик говорить, бачите? Другий відповідає, I haven't got, я не маю, a car, автомобіля, but, але, I have got, я маю, a plane, один літачок. Picture 2, малюночок 2. He, він, hasn't got, немає, a plane, літачка, but, але, he, він, has got, має, a police car, поліцейський автомобіль, поліцейську машинку, and, і, a radio, і рацію. Very good. Picture 3. She, вона, has got, має, a doll, одну ляльку, and, і, a book,
одну книжку. Very good. Number four. Номер чотири. You, ти, haven't got, не маєш, at all, однієї ляльки. We, ми, haven't got, не маємо, at all, однієї ляльки. But, але, we, ми. До речі, мої любі, погляньте. Слово we, давайте, я зміню колір. Just a minute, I change my color. Погляньте, у слові W ми бачимо, у слові we ми бачимо літеру W. Якщо ми цю літеру W перевернемо ось так, в інший бік, так, вийде з літера M, м. Ми подумки додаємо ще i і перекладаємо словом ми. Отже, but, але, we, ми, have got, маємо, bricks, кубики. Very good. Next slide. Наступний слайд. Пропустимо цю вправу. Talk with your friend. Talk. Поговоріть with, з your, вашим friend, другом. Так, дивіться, у нас з вами є слова book, doll, book, car. Вони підкреслені. Нам треба їх замінити тими словами, які ми бачимо тут. А для цього нам треба знати назви всіх предметів. Car, radio, book, bricks, dog, plane, horse, car. Doll. Вам потрібно скласти ось такий самий діалог, використавши всі слова. І так, читаємо. Look, поглянь. I have got, я маю, a book, книжку. And a doll, і ляльку. And you, а ти? I haven't got a book. Я не маю книжку, but, але, I have got, я маю a car, автомобіль. Продовжуємо, змінюючи підкреслені слова нашими іншими малюночками. Окей, let's work, працюємо. Look, I have got a radio. A radio and a dog and you, а ти, and you, а ти, I haven't got a, давайте візьмемо, plane, but I have got a horse. Так, продовжуємо далі працювати. Спочатку читаємо діалог, і нам лишилось використати слово car, автомобіль, і bricks, кубики. Зверніть увагу, що слово bricks, кубики, це множина, отже, перед ним артикль е ми ставити не будемо. Look, поглянь, I have got, я маю, a radio, хай буде ще раз, and a police car, and you, а ти, I haven't got a police car, but I have got, а не використовуємо, bricks. Для того, щоб виконати цю вправу, потрібно вивчити всі слова англійською мовою. Це ваше домашнє завдання – усно виконати вправу третю. Exercise 4. Вправа четверта. Дивіться, мої хороші, в цій вправі є одна дуже цікава орфограма. Ми з вами вчили, що якщо в кінці слова стоїть німа літера «і», або ж ми говорили звук «е», то попередня голосна буде читатися так, як називається в алфавіті. Наприклад, якщо це ось така голосна, то вона читається як «ай».
була в нас така орфограма. Наприклад, слово kite. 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 Але сьогодні ми вчимо ще один із варіантів цієї орфограми. І так, дивіться, коли у нас цей звук «е» стоїть після звука, після літери «сі», давайте так поясню. Якщо звук «е» стоїть після літери «сі», то в нас ось цей звук називається так, як ми його вимовляємо в алфавіті. Тобто це буде звук «с». Ми вчили, що це звук «к», але за ось такого, за отакою послідовності він читається як «с». Або ж, якщо після літери «сі» стоїть літера «ай», ми говорили, що це звук «іда», то відбувається те ж саме. Вона впливає, і літера ця буде читатися як звук «с». Let's read. Давайте читати. Дивіться, ось бачите, сам звук не читається, а ця літера читається як «с». Що отримаємо? Police, policeman, pencil, police. Поліція, policeman, поліцейський, pencil, олівець. I have got, я маю, a police car, поліцейський автомобіль. I am a, я є, a policeman, поліцейський. Sam has got, Sam має, a green, один зелений, pencil, олівець. Dan has got, Dan має, a police car, поліцейський автомобіль. Is his father, є його тато, a police, a policeman, поліцейський? No, ні, he is not, він не є, тобто він не є поліцейський. Дивіться, перед назвами професії a policeman, policeman, це ж у нас професія, завжди ставиться артикль. І в цьому випадку наш артикль a не перекладається цифрою 1. Окей, and the last slide, і останній слайд. We need to read, нам треба прочитати and say і сказати yes, так. Or no, чи ні. Let's read. Давайте читати. Number one. Номер один. He has got, він має, a police car, поліцейську машинку. Дивимося. Машинка зовсім не поліцейська, тому говоримо no. Number two. We have got, ми маємо, bricks, кубики. Yes, так. Number three. I have got, я маю, a car, автомобіль, and a plane, і літачок. No, тому що в нас є лише літачок у хлопчика. She has got, вона має, a dog, собаку, and a doll, і ляльку. It's right, це правильно. So we say, отже ми кажемо, yes, так. Let's listen just a minute. Let's listen exercise 2. Давайте послухаємо. Let's listen exercise 2. Давайте послухаємо вправу другу. And lesson translate two. It. Exercise 2. Listen and point. 1. Hello, Kate. Hello, Kate. Привіт, Kate. Hello. Hello, привіт. Look, I have got a doll and a book. Look, поглянь.
I have got, я маю, a doll, ляльку, and a book, і книжку. A doll and a book? A doll, ляльку, and a book, і книжку. Yes. Так. Two. Number two. Тут у нас вже все позначено. Number two. Номер два. Is this boy your friend, Kate? Is this boy, є цей хлопчик, your friend, твій друг, Катя? Yes, he is my friend. Yes, так. He is, він є, my friend, мій друг. His name is Fred. His name, його ім'я, is, є, Fred. Fred, його ім'я є Fred. Has he got a radio? Has he got? Чи він має рацію? No, he hasn't. No, ні, he hasn't, він не має. Fred hasn't got a radio. Fred hasn't got, Fred не має, a radio, рації. But he has got a horse. But, але, he has got, він має, a horse, одного коня. Three. So, отже, correct variant is horse. Правильний варіант є коник. Next. Is this girl your friend, Kate? Is this girl, є ця дівчинка, your friend, твій друг, Катю? Yes. She is. Yes, так, she is. Вона є. Her name is Liz. Her name, її ім'я, is Liz, є Ліза. Has she got a doll and a book? Has she got, чи вона має, a doll, ляльку, and a book, і книжку? No, she hasn't. No, ні, she hasn't, вона не має. She hasn't got a doll and a book. She hasn't, вона не має a doll, ляльки, and a book, і книжки. But, але... She has got a dog and a horse. She has a dog, вона має a dog, песика, and a horse, і коня. So, отже, correct variant, правильний варіант, a dog and a horse. It's a last exercise for today. Це остання вправа на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.